події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Свято на тлі розбитих вітрин. Французи готуються зустріти Різдво серед сутичок і диму автомобільної гуми. Як налаштовані? На чорний день британці скуповують харчі та ліки. Чому жителів жахає Брексит? Рубати чи не рубати? Тим, хто не хоче знищувати ялинки, пропонують замість штучних дерев інший варіант. Який? На Донбасі тимчасове затишшя. Бойовики сьогодні ще жодного разу не відкривали вогню в бік українських позицій. Водночас наші військові кажуть, останнім часом ворог здебільшого починає стріляти з настанням темряви. Тож армійці не втрачають пильності. Докладніше про ситуацію на передовій Ігор Леванок. Танчики, мабуть, під'їхали, тому що гул стояв днів два. Видно, позиції якісь вибирають, розміщають їх там. Позиції українського війська під Горлівкою. Армійці кажуть, ворог на цій ділянці фронту пожвавився, підтягує техніку. В ефірі на тому боці тільки й чути, що українські збройні сили готуються до наступу. Інформаційна вже війна ведеться в їх зарані, щоб ми були, якщо вдруг вони почнуть, щоб ми вже були винуваті. Я думаю, якщо б ми і почали наступати, ніхто б про це не знав би. Військові кажуть, засвітла тут переважно тихо. Неподалік КПВВ «Майорськ». Бойовики не стріляють, адже перед святами до 10 тисяч осіб з окупованої території їдуть в мирну Україну за покупками. Але з вечора ситуація змінюється. А вночі починається друге життя, і вони рази три за неділю, буває, нормально криють нас. Про щільність ворожого вогню свідчать ось ці дерева, немов скошені. Щойно закривається КПВВ, бойовики починають гатити з кулеметів відразу з декількох точок. Під звуки кулеметних черг працюють снайпери. Приїжджають групи снайперів, там по 20 чоловік із Росії. Ну, вони, видно, парами ж як ходять, чи навчаються, чи як полінгон у них для них тут з живими мішенями. Бо бували, що в нас пару чоловік попадали. Тож спокою нема. Стрілецька зброя, гранатомети, бувають і мінометні атаки. Активізувалася ворожа розвідка. Групи супротивника почали нахабніти і підкрадатися до українських позицій. Та хлопці кажуть, востаннє така спроба для супротивника закінчилася печально. Вони підлазили сюди по 5 чоловік в цю посадку, ближче до нас. Ну, після того, як ми дали гідну відповідь, то вже так близько не підходять. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер». Доходи столичного бюджету зросли на кілька мільярдів за останній рік. Про це повідомив київський міський голова під час свого щорічного звіту. Як цього вдалося досягти та які напрямки планують розвивати далі? Про це у наступному матеріалі. 2,7 мільярда гривень. Саме настільки збільшився бюджет столиці за останній рік. Ці кошти в основному пішли на школи, дитячі садки, лікарні та на розвиток культури та спорту. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Говорив і про громадський бюджет столиці. Це кошти, які можуть розподіляти самі ж кияни на ідеї для розвитку міста. За останній рік за ці гроші реалізували більше сотні проєктів. Ми спрямували значні кошти. Велика частина, найбільша частина нашого бюджету – більше 15 мільярдів гривень, тобто майже третина бюджету, ми інвестуємо в найважливіше – в наших дітей. Ми повинні робити такі об'єкти, які повинні бути зразком. Зразком для інших київських шкіл і також для шкіл всієї України. За словами мера, в столиці цьогоріч відремонтували найбільше доріг в Україні. Це майже 300 кілометрів автошляхів. Ремонтували як магістралі, так і прибудинкові дороги. За минулий рік також збудували одну школу, відремонтували 5 садочків та стільки ж лікарень. На медичне обладнання виділили близько 600 мільйонів гривень. Всі пологові будинки в місті забезпечили новим сучасним обладнанням. За словами Віталія Кличка, медицина й надалі залишиться пріоритетним напрямком. Охорона здоров'я отримає наступного року майже 11 мільярдів гривень. Продовжиться впровадження системи охорони здоров'я за принципом фінансування медичних послуг. Гроші йдуть за пацієнтом. І, звичайно, ми й далі будемо ремонтувати медичні заклади міста, закуповувати необхідне, найсучасніше обладнання.
Найбільше грошей у наступному році отримують освітяни. Для них передбачена майже третина столичного бюджету – 17 мільярдів гривень. За рахунок цих коштів зростуть зарплати вчителів та вихователів у дитячих садках. Ремонтуватимуть і житлово-комунальний фонд. У столиці працює програма співфінансування ремонту будинків. 70% коштів на утеплення оплачує місто і 30 мешканці. Галина Якушко, подробиці, телеканал «Інтер». Різдво із запахом згорілих шин. Попри гучні протести жовтих жилетів, які лихоманять країну більше місяця, французи готуються до найголовнішого свята року. Чи всім воно по кишені? Олена Зоріна дізнавалася, вона у Парижі. Ілюмінація в переміжку з поліцейськими мигалками і сиренами та ялинки поруч із розтрощеними вітринами і банкоматами. Життя, до якого звикають французи останніми тижнями. Дух Різдва цього року зовсім не той, кажуть французи. Святковий настрій, як пересічним парижанам, так і туристам, зіпсували протести жовтих жилетів. Танці і нові заворушення – це кадри минулої ночі. Протестувальники на Єлисейських полях намагаються зайняти тріумфальну арку. Поліція відтискає ухід і йде сльозогінний газ. Для мене це, як і в Україні, війна. Скоро, гадаю, і в нас буде така революція, як у вас. Тому що люди дуже розлючені. Я залишусь тут, в Парижі, на Різдво і буду святкувати тут, на вулиці. Хоча ціни тут просто божевільні в цей час. Підприємці підраховують збитки. На Єлисейських полях нові розбиті вітрини. Такі протести дуже дорого обходяться французам. Звісно, вони мають страховку, але після того вони мають чимало заплатити. Хоча насправді це того не варте. Дуже багато проблем в Україні, дуже багато людей, які живуть на межі бідності. Немає в мене святкового настрою. Та все ж це головне свято року. Ми любимо Париж, ми любимо Париж. Я справді відчуваю дух Різдва в Парижі. Я щодня влаштовую для дітей шоу, то щодня робитиму їх щасливими. Тож гроші і настрій мають знайтися, каже повар Девід Зінкевич. Він цього року годує відвідувачів різдвяного ярмарку в саду Тюльрі і думає про власне застілля. Немає грошей, немає заробітків, але всі працюють заради цього свята. Я готую піци з трюфелями. В мене є проблеми з бюджетом, але я можу собі це дозволити. Різдво для пересічного француза вийде дорожче, ніж минулого року, розповідає українка з Чернігова Олена, яка мешкає у Франції вже 4 роки. Все через зростання цін на продукти, та й смачно поїсти французи люблять. Бути устриці, наприклад, а це можуть бути всілякі штучки рибні. На головне блюдо дуже часто готують всі французи шапон, це спеціальний півень, якого відгодовують лише для різдвяного стола. Бюджет сімейного Різдва потягне майже на мінімальну зарплату. Приблизно це 1000 євро. Подарунки близьким і, звісно, продукти. Близько 300 євро – це точно. Якщо брати блюда такі, як устриці, фуагра, які є, звісно, дуже різдвяними блюдами, то бюджет на 5 чоловік буде підійматися до 500 євро. Для українців це шалені гроші, та все ж зекономити можна, розповідає французький студент Алі, який рік мешкав у Києві, приміром, туристам. Якщо обирати французькі страви не в ресторанах, а тут, на ярмарку. Це м'ясо на свинина, джамбон де прек. Привіт всім, Україна! I like Україна! Із Парижа Олена Зоріна, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал «Інтер». Ізраїльська армія продовжує операцію на своєму північному кордоні. Військові знайшли кілька тунелів, побудованих бойовиками Хізбали. Всі подробиці розкаже Антон Годліб. Масштаби операції розширили. Військовим вдалося виявити вже четвертий атакуючий тунель. Складну інженерну споруду, вочевидь, було збудовано кваліфікованими фахівцями. Для визначення місця розташування підземних ходів задіяли систему виявлення тунелів, що вже випробували у Газі. В основі – сейсмічні датчики і пристрої для пошуку пустот під землею. Мета нашої операції – виявити кожен із цих тунелів до Ізраїлю і унеможливити для Хизбули реалізацію їхнього наступального плану із нападу на нашу країну. Плану, що вони називають «завоювання Галілеї». Операція почалася раптово, хоча готувалася багато місяців. Ізраїльська розвідка дізналася про існування секретного плану Хізболи із захоплення прикордонних населених пунктів. Аналітики з'ясували, що єдиний спосіб для бойовиків без перешкод проникнути в Ізраїль –
під землею. Страшно навіть уявити, що могло би статися, якби бойовики захопили одне з прикордонних селищ. Але уявляти нема чого, розвідка роздобула їх плани. Зокрема, у них йшлося про захоплення великої кількості заручників, серед них дітей. Для Ізраїля це могло обернутися національною трагедією. Для Лівана наслідки могли бути дуже плачевними. Отже, армія й досі працює за умов надзвичайної ситуації у прикордонних районах. Інженери безперервно шукають нові підземні ходи. В уряді кажуть, що операція триватиме до повного знищення тунелів, навіть якщо для цього знадобиться цілий рік. Хезбола гадала, що вона копає безперешкодно. Ми знали про це і розробляли план дій. Ми тримали все в тайні і все ретельно спланували. Ми точно дотримуємося нашого плану, але готові і до неочікуваних ситуацій. Ми все передбачили. Операція триватиме стільки, скільки буде необхідно, поки ми повністю не позбавимо Хезболу тунельної зброї. Зараз все проходить в дуже хорошому темпі, навіть з невеликим випередженням графіку. За ситуацією спостерігають представники ООН. Ізраїль звинувачує Ліван щонайменше у неуважності, адже згідно з резолюцією Радбезу, ніякої присутності Хезболи у цьому районі бути не може. Саме для цього було створено буферну зону 30 кілометрів від кордону Лівану, контроль над якою покладено на ЮНІФІЛ – сили ООН у Південному Лівані. Один із тунелів починався від спостережного пункту миротворців. Сама Хезбола заперечує те, що тунелі призначалися для бойових дій, але й не говорить, для чого їх побудувала. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Жах для супермаркетів та свято для фермерів. У ЄС узгодили законодавство, яке встановлює нові правила співпраці великих мереж з маленькими виробниками. Віднині ніяких невчасних платежів або повернення непроданих продуктів. Олена Абрамович продовжить. Жахливий кінець 2018 року. Так назвали нові директиви від ЄС мережі європейських супермаркетів. І попередили, традиційна різдвяна індичка та брюссельська капуста наступного року може подорожчати. Усе через боротьбу Євросоюзу з нечесною торгівлею. Європарламент проголосував зміни до законодавства ЄС, аби захистити фермерів та змусити великі мережі не зловживати співпрацею з малими підприємцями. Дуже важливо, що ми тепер маємо такі закони на рівні ЄС. Останні десятиліття дрібні виробники харчових продуктів перебували під величезним тиском більш потужних компаній. Це допомагає збалансувати нерівність. А баланс полягатиме у наступних правилах. По-перше, супермаркети більше не зможуть повертати зіпсовані продукти малим фермам. Хай краще планують, скільки саме закуповувати, вирішили в Брюсселі. По-друге, великим мережам заборонили затримувати виплати за поставлену продукцію або скасовувати замовлення в останній момент. Не можна і вносити зміни у договір в односторонньому порядку. Ми також включили ряд зобов'язань для національних виконавчих органів. Тепер вони змушені будуть реагувати, а не просто мати таку можливість, зокрема, в разі анонімних скарг. Тобто мінімум умов і зобов'язання втручатися в передбачений часовий проміжок. У мережах супермаркетів у свою чергу наголошують, напряму від фермерів купують лише 5% продукції, а решту отримують від переробників. І саме на них мали б розповсюджуватись такі правила. Обурює їх і те, що рішення про захист буде поширюватись не лише на малі ферми, але й середні підприємства, обороти яких сягають 350 мільйонів євро. Компанії середнього розміру тепер мають право скаржитися в односторонньому порядку на роздрібний бізнес, який не матиме права на відповідь. Саме цього ми і побоювалися. Залишається ще багато інших питань, нарікають європейські ритейлери та попереджають, підвищення цін не уникнути. Остаточно затвердити нове законодавство і пояснити державам ЄС, як усе працюватиме, Брюссель має у січні. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Британія нарощує запаси харчів та ліків. У такий спосіб країна готується до дня виходу з ЄС, якщо парламент не підтримає угоду про розлучення. Чим загрожує Брекзит без домовленостей? Світлана Чернецька з Лондона.
Менше 100 днів залишається до виходу Британії з Євросоюзу. Тут готуються до Брекзиту майже як до судного дня. Багато британців закуповують продукти про всяк випадок. А уряд обіцяє найближчим часом дати рекомендації щодо того, як громадянам готуватися до дня розриву з ЄС. Річ у тім, що все більш ймовірним стає вихід Британії без угоди. А це означає, що країна просто розірве зв'язки з Європою та опиниться в ізоляції. Лондон хоче бути готовим до всіх можливих сценаріїв, тож навіть армію залучає. Ми поки не отримували жодних офіційних запитів, але у рамках підготовки з надзвичайних ситуацій через Брекзит тримаємо військових у повній бойовій готовності, зокрема й резервістів, щоб у разі необхідності відреагувати швидко. Також уряд забиває державні комори життєво необхідними продуктами. Майже половину харчів Британія завозить із інших країн. Запасаються також і медпрепаратами. Щомісяця сюди надходить близько 40 мільйонів пачок ліків з ЄС. Від безперервного постачання, без перебільшення, залежить життя людей. Якщо говорити про економіку і те, як уникнути перебою з постачанням, то найкраще для Британії – це залишитися членом ЄС. Але ми теж готуємося до Брекзиту без угоди, щоб у такому випадку мінімізувати збитки. Про економічний хаос застерігають і провідні британські бізнес-організації. Серед них Торгово-промислова палата та Федерація малого бізнесу. Вони заявили, що з жахом спостерігають за обговоренням Брекзиту в парламенті. Сподіваються, що угоду з ЄС депутати все ж схвалять і катастрофи вдасться уникнути. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Штучна чи жива, зруба наче в горщику. Українці активно купують новорічні ялинки, адже до Нового року лишилося трохи більше тижня. Яке деревце краще придбати до свята та які розцінки в регіонах, досліджували наші кореспонденти. Цей засніжений молодий ліс – ніщо інше, як плантація новорічних ялинок. Їх лісники спеціально вирощують подалі від людського ока. Але з початком зимових свят насадження доводиться охороняти цілодобово. Кажуть, охочих зрубати свіжу сосну немало. Якщо б ми не охороняли, то це була б для людей би якоюсь, можна сказати, лакомим кусочком. Я так як знаю, що ведеться охорона, ведеться рейдування. Віктор з дружиною хоч і живуть недалеко від лісу, вирішили придбати новорічну красуню в цивілізований спосіб. Чоловік жартує, раніше грішив браконьєрством, але зараз ні. Та, ну, з моїм здоров'ям уже ні, хлопці, то дитинство було, а зараз ні. Прийшов, купив, де пішов, одихаю, все. На офіційній точці продажу лісгоспу ялини можна купити як в роздріб, так і оптом. На цей рік лісівники вже заготували 20 тисяч дерев. Що дивіться, якщо ви будете вибирати сосенку таку, як я вам зараз показую, вона буде стоїти 102 гривні. Кожне продане дерево обов'язково маркують стрічкою зі штрих-кодом. Під час свят на ялинкових браконьєрів полюють не тільки лісівники, а й поліція та екологи. Покупця таке маркування убезпечить від спілкування із правоохоронцями. Купляєте ялинку і вона не має такого чіпу, то ви розумієте, що ця ялинка незаконно зрубана. От, а можливо, навіть завезена з Чорнобильської зони. А це вже ялинкові плантації на Рівненщині. Сюди приїздять покупці з усієї країни. В цьому році так, були із Херсонської, із Хмельницької, Чернігівська. Є, звичайно, що постійні клієнти і Київ нас бере, постійно звертається. І інші області цінують за те, що дуже, ну, має форму специфічну і росте в екологічно чистих умовах. Дедалі популярнішими у покупців стають ялини у горщиках. Коштує така від 120 гривень. Весною її можна пересадити у відкритий ґрунт, і дерево продовжить свій ріст, уже буде радувати вас або біля будинку, або в парку, або в сквері чи в іншому місці. Цьогоріч на Рівненщині запровадили експеримент. У лісництвах пропонують куплені у них ялини в горщиках після свят повертати. Тоді, кажуть, 75% вартості відшкодують. Андрій за такою ялиною приїхав з Івано-Франківська. Суперський варіант, взагалі прекрасний. Може, двори будуть зеленими. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Сніжана Сидорук, Павло Тимошенко, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер». Сьогодні митрополит Київський всієї України предстоятель УПЦ Онуфрій від імені Священного Синоду УПЦ зробив заяву, яку під час ранкової служби оголосив намісник Києво-Печерської лаври митрополит Української Православної Церкви Павло.
15 грудня 2018 року в місті Києві на території Національного заповідника Софія Київська відбувся так званий об'єднавчий собор, на якому було заявлено про створення нової церковної організації під назвою «Православна церква України». Це зібрання є об'єднанням розкольників і до Української православної церкви немає жодного відношення. Для нашої церкви, по суті, нічого не змінилося, оскільки розкольники так і залишилися у розколі, а Українська православна церква залишається істинною церквою Христовою в Україні. І з сумом повідомляємо, що за ухиленням розкол Священний Синод вимушений був звільнити від управління єпархією та накласти заборону священнослужінні на преосвященного митрополита Вінницького і Барського Симеона, а також заборонити священнослужінні преосвященнішого митрополита Переяслав Хмельницького і Вишневського Олександра. Сьогодні Константинопольський патріархат не має жодних моральних та канонічних прав втручатися у внутрішні справи і духовне життя Української православної церкви. Закликаю всіх вірних чад нашої церкви молитися за тих, хто, не розуміючи цього, ненавидить нас та нашу церкву. Нехай Господь їм простить, а ви любіть свою церкву, любіть нашу батьківщину Україну і робіть усе для того, щоб в нашій землі і серед нашого народу був мир, терпіння, злагода, справжня християнська любов. Чергова перемога на ринзі. Український боксер Денис Берінчик технічним нокаутом переміг філіппінця Росекі Крістобаля і завоював пояс WBO у легкій вазі. Як пройшов поєдинок і хто буде наступним суперником Берінчика – всі подробиці розкаже Богдан Вербицький. Підготовка українця до поєдинку за пояс WBO International у легкій вазі почалася в жовтні. Взагалі бій мав відбутися на 2 місяці раніше. Завадила травма плеча. Дуже тяжело проходить, звісно, весь тренувальний процес. Себе тактично заставляємо працювати. Ми будемо боксувати проти лівши, наробляємо багато комбінацій. Конкурентом українця у боротьбі за титул інтернаціонального чемпіона WBO став філіппінець Росекі Крістобаль. В первую очередь он намного выше меня, это его размах рук соответственно. Конечно, я думаю, что он меня будет держать на дистанции, не будет подпускать. Парень, я смотрел, бил всегда боковые удары, когда перед ним человек остается. Его рекорд в том, что он много боев завершает нокаутом. Загалом філіппінець провів 17 поєдинків, переміг у 15, більшість з них – нокаутом. Мав перевагу Крістобаль і в антропометричних показниках. Філіппінець значно вищий і молодший українця. Однак найголовніше – якісно підготуватися до бою. Я бы рекомендовала Денису настраиваться на то, чтобы не делать в ринге ошибок. Потому что когда даже бывает соперник проходной, но если ты к этому относишься так спустя рукава и игнорируешь какие-то элементы защиты, то даже проходной соперник может тебя опустить на настил ринга. Однако сам суперник Берінчика на питання, чи зможе перемогти українця, відповісти не зміг. Зараз я не можу передбачити, скільки раундів триватиме бій, але це буде достойний поєдинок. Денис – призер Олімпійських ігор, і цим усе сказано. Берінчик вже традиційно пообіцяв влаштувати видовищне шоу не тільки на ринзі, а й поза ним. На минулий поєдинок українець виїжджав верхом на коні. Цього разу все більш по-сучасному. Комп'ютерний герой буде. Зрителі завтра чекає комп'ютерний герой. У суботу на ринг вийшов Супер Маріо – легенда комп'ютерних ігор. Перший раунд для українського Супер Маріо був напружений. Однак вже в наступних раундах Денис постійно тиснув на суперника. На екваторі поєдинку бій, як кажуть, пішов в одні ворота. В кінці 7-го раунду українець перемагає технічним нокаутом. Конечно, мне его жаль, его голову. Он наелся много ударов. Спасибо всем, кто поддерживал меня. Спасибо за красивый бокс.
Наступний крок – титул чемпіона світу у легкій вазі. Однак є одне «але» – Василь Ломаченко, який наразі і є чемпіоном світу у цій же ваговій категорії. Зараз Денис став чемпіоном WBO International. Він війде, може бути, в топ-7, може бути, топ-5 боксерів. Він проведе ще одну защиту. І наш путь – стати обов'язковим претендентом на титул Василя Ломаченка. Якщо Денис справиться з задачею, він стане обов'язковим претендентом на титул чемпіона світу, то ми будемо боксувати з чемпіоном. Наступні поєдинки українець проведе вже у 2019-му. Богдан Вербицький, Даніїл Снісер та Богдан Саврудський. Подробиці – телеканал «Інтер». 222 людини загинули внаслідок цунамі в Індонезії. Понад 800 поранені, 28 зникли безвісти. Гігантські хвилі знищили сотні будинків та машин. Пошкоджені 350 суден із десяток готелів. На узбережжях обох найбільших індонезійських островів вирвані з корінням дерева та повалені стовпи електропередач. Причиною могло стати виверження вулкану, хоча у геологічному агентстві країни у цьому не впевнені. Мовляв, вулкан вивергався раніше з більшою силою, але цунамі не було. В той час я була вдома і дивилася телевізор. Раптом почула гуркіт і подумала, що це вітер. Я відчинила двері, і з двору ринула вода, і мене винесло з дому. Потім побачила, що море відступає, тож вирішила тікати, поки вода знову не повернулася. Ми одразу побігли на місце трагедії, допомагали переносити постраждалих до карет швидкої та машин рятувальників, щоб їх відвезли до найближчих лікарень. Хто ризикнув пограбувати банк на острові, для чого баварці перед Різдвом вбираються у відьом та навіщо німецький дивак зібрав неймовірну колекцію настільних ігор. Про це та інше в нашому огляді. Багатотисячний марш у сербській столиці. На вулиці вкотре вийшли незгодні з політикою президента Олександра Вучича. Люди вимагали припинити утиски опозиції, а також закликали суспільну телерадіокомпанію до більш професійного і неупередженого висвітлення подій в країні. Цього місяця це вже третій антиурядовий протест у Белграді. Виступи почалися після побиття опозиціонера. Перше в історії пограбування банку на Шпіцбергені. Зловмисник вдерся у відділення у найпівнічнішому поселенні світу – норвезькому Лонггірі. Погрожуючи гвинтівкою, він викрав 70 тисяч крон. Однак уже за 20 хвилин чоловіка затримали, бо тікати з маленького острова було нікуди. Грабіжником виявився 29-річний росіянин, що приїхав на архіпелаг як турист. 85 років японському імператорові Акіхіто. Традиційно у такий день палац монарха відкритий для відвідування. Привітати свого правителя прийшла рекордна кількість людей – понад 75 тисяч. Це останній ювілей чинного імператора на троні. Через поважний вік у квітні наступного року він має намір покинути престол. Його місце посяде кронпринц Нарухіто. Передріздвяний парад у післявоєнному Дамаску. Яскрава процесія різноманітних творчих колективів пройшла майже через усю сирійську столицю. Західні святкові символи та образи, схоже, цілком вписалися у буденний вечір мусульманської країни. І учасникам, і глядачам дійство дуже сподобалося. А на Баварській вулиці напередодні Різдва виходять відьми Перхтен. Мета жахливих на вигляд персонажів – не лякати перехожих, а танцями і співами швидше прогнати зиму і темряву. Місцеві жителі разом із дітьми радо беруть участь у таких процесіях. Вони вважають важливим підтримувати цю давню традицію. Коріння звичая сягає ще до християнських часів. У Болівії святковий настрій підтримав рекордним частуванням. 350 кухарів приготували величезний казан національної страви «Аджі де Фідео». Це місцева локшина з картоплею, м'ясом, овочами та особливими спеціями. Їжа дуже ситна, саме тому болівійці так її полюбляють. Страву з гігантського казана роздали всім присутнім. 20 тисяч настільних ігор під одним дахом. Неймовірну колекцію зібрав німецький ентузіаст Том Вернек. Від настільних розваг часів нацистської Німеччини до сучасної гри по бізнес-імперії Дональда Трампа. Свої надбання колекціонер не ховає, навпаки, радо грає з гостями. А щоб зберегти колекцію та привабити однодумців, заснував громадську організацію «Баварський архів настільних ігор». Запустили з п'ятого разу. Компанія SpaceX нарешті відправила у космос ракету Falcon 9, що виведе на орбіту новітній GPS-супутник для потреб американського війська. Запуск відбувся з космодрому на мисі Канаверал, що у Флориді. Досі його 4 рази відкладали з різних причин. Останній раз напередодні. Старт перенесли через сильний вітер у верхніх шарах атмосфери. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності UA. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.